цікаве полювання. Ліси та яги дивовижні. В них возяться незвичайні тваринки. З однією з таких тваринок, мій юний друже, ми сьогодні з тобою познайомимось. Зветься тваринка Харна. Вона є самою великою і яскравою серед кунич. Живуть хар з сім'ями і завжди допомагають один одному. В одній такій сім'ї жили тато, мама і четверо маленьких харзят – Рік, Піка, Кун і Зік. «Сьогодні ми вирушаємо на кедрове полювання», – оголосив вранці тато. «Ура!» – закричав Рік, Кун та Піка. А Зік насупився і запитав: «Тато, а що це за полювання таке?» «Ми будемо полювати за кедровими корішками». Сімейство харзів вирушило в дорогу. Коли вони побачили великий розголий кедр, то всі, як по команді, забралися на дерево. Тато показав малюкам, як виглядають горішки і як правильно їх збирати. Дітям дуже сподобалося полювати за горішками. «Я зібрав цілих 5 горіхів», – похвалився Кун. «А у мене 3», – сказав Піка. У Ріка і у Зіка було по 4. Тато запропонував: «Давайте перерахуємо, скільки всього горішків ви зібрали. 5 + 3 + 4 + 4, скільки буде? А ти може порахувати, скільки горішків зібрали малюки хорзята». 16, швидше за всіх рахувала Піка. «Правильно», похвалив її тато. «Бог хоче, щоб ти допомагав батькам в домашніх справах. Запитай у мами і тата, чим ти можеш допомогти їм сьогодні. А чи знаєш ти, харзи люблять мед. Вони опускають свій хвіст у вулик, щоб потім злизати з нього улюблений смаколик. І пильні багатства здобудуть». Приповісті 11.16.